вже не знаю, як. І вони кажуть, хто це, так? У кредитну пастку з колекторами нещодавно потрапила ведуча та головна редакторка ТВ4 Наталя Стецюк. Жінка не позичала грошей у борг, не підписувала жодних документів про поручительство, але одного вечора отримала дзвінок. Просто запиталися, ви знаєте таку людину? Я сказала ні і зразу кинули трубку. Коли мені зателефонували через тиждень ще раз, я запитала, хто це такий і що ви хочете у мене. Тоді вони мені пояснили, що така-то людина взяла кредит, і ви, це ваша родичка, і, будь ласка, зробіть так, щоб вона віддала цей кредит. На цьому колектори не зупинились. Почалася вже нецензурна лексика, почалися такі жарти, які не дуже мені подобалися. Я була в різній обстановці, тобто це було вихідні, це було вдома. Одного разу я була в лікарні, одного разу я чекала дзвінка лікаря. Розквіт колекторського бізнесу вилився на боржників досить некоректному, а часом і дуже плачевному спілкуванні. Та мало хто знає, що негуманні дії багатьох колекторів протизаконні, і з ними можна і треба боротися. З точки зору закону, щоб припинити такі контакти, достатньо заборонити колекторській службі використовувати ваші дані, що і зробила Наталя Стецюк. Тож, якщо дзвінки не припиняються, юристи радять не панікувати. Під час чергової розмови попередити співрозмовника про те, що ведете запис розмови, запитати назву фінустанови, з якої телефонують, дізнатися підставу дзвінка, повідомити, що ви не маєте жодного стосунку до позичальника і попросити вас більше не турбувати, бо інакше ви звернетесь за допомогою до кіберполіції. Далі про всяк випадок зафіксувати порушення своїх прав, зробити скріншоти екрана телефону з повідомленнями та журналу дзвінків, зробити аудіозапис телефонних розмов. Якщо колектори і далі вдаються до погроз цілодобових дзвінків боржнику та членам родини, обов'язково звертайтеся до правоохоронців. Були такі теж ситуації, що батьки платили за сина, наприклад, або бабця з дідом, ви кажете, треба запам'ятати раз і назавжди, що ніколи не платити за чужу людину ніяких боргів. Тобто, якщо ви раз заплатите, вони поймуть, що з вас можна гроші тягнути, вони почнуть до вас ще більше давити морально. Берете виписку зі своєї банківської карточки, що на ваших рахунки не було зарахування ні в яких кредитних організацій, тобто, що ви тут не при чому. Діяльність колекторів не була врегульована жодним спеціальним законодавчим актом. Разом з тим, вона прямо не заборонена законом. І так нещодавно, аби захистити боржників, народні депутати України ухвалили закон, який посилює вимоги до роботи колекторських компаній. Незалежно від того, чи винні гроші комусь, чи не винні гроші комусь, від втручання в їх особисте життя, від тиску неправомірного на них, від дзвонків вночі, від поширення інформації про них сусідам, співпрацівникам, керівництву чи будь-яким іншим особам, від погроз. Ми переконані в тому, що кожен, безперечно, повинен сплачувати свої борги, це беззаперечно, але будь-яке стягнення повинно відбуватися виключно в межах закону і без приниження людської гідності. Новий законопроєкт пропонує створити новий реєстр колекторських компаній, який вестиме Національний банк України. Коли буде започаткований цей реєстр, він буде регулюватися, там буде чіткий перелік компаній, які мають право здійснювати іменно колекторську діяльність. Проте, навіть якщо цей перелік буде і затверджений, вони, наприклад, погрожувати вам, надокочати, не мають ніякого права. У випадку, якщо громадянин звернувся за кредитом в колекторську компанію, слід вимагати усі довідки про підтвердження будь-яких операцій. Якщо до вас починає дзвонити МФО і вимагати грошові кошти, старатися всіма силами заплатити даний борг і попросити в такому випадку виписку, що ви їм більше нічого, грошові кошти не винні. Фундаментальна помилка наших людей, тобто коли вони скаржаться на такі дії, що от я там вроді би заплатив вже там і 10 тисяч, брав тисячу, заплатив тисячу, 2 тисячі, там 5 тисяч більше, а вони все рівно дзвонять. А я просто-напросто в таких людей запитуємо, а ви скажіть, а ви довідку про те, що ви їм винні, вам віддали? Аби не стати жертвами шахрайських схем, у кіберполіції рекомендують зберігати свою особисту інформацію під сімома замками. В першу чергу ніколи нікуди не потрібно загружати фотографії свого паспорта, ідентифікаційного коду, і ніколи не загружати фотографію, коли ви тримаєте ніби паспорт у руці біля лиця. Тобто це зазвичай от іменно використовують для ідентифікації ці МФО. В
подальшому ці дані тими самими МФО перепродаються, як то кажуть, в Даркнеті і використовуються вже для різного роду шахрайств. У випадку із ведучою ТВ4 Наталою Стецюк історії з недобросовісними колекторами успішно завершилась, не дійшовши до правоохоронних органів. Редакторці самій вдалося вирішити конфлікт. Тим часом новий закон має спрямувати діяльність колекторів у правове русло. Національний банк України здійснюватиме державний нагляд у цій сфері, збільшена відповідальність за порушення діяльності колекторських компаній. У документі також прописані правила етичної поведінки колекторів. Тепер жодних дзвінків серед ночі, спроб стягнути борги через родичів. І найголовніше, заборонено звертатися по стягнення до третіх осіб, які не зазначені поручителями.